Права секс-меншин. Як активістки допомагають батькам зрозуміти їхніх ЛГБТ-дітей. Світ не хоче війни, але озброюється. Нова доповідь – Сіпрі. Кампанія проти ненависницьких коментарів. У Фейсбук оголошено конкурс. Те, що ставлення до прайдів, маршів на захист прав сексуальних меншин в Україні стає толерантнішим, великою мірою і її заслуга. Олена Глоба – мама хлопця Гея. Уже 4 роки 53-річна жінка бореться за права ЛГБТ і щомісяця влаштовує зустрічі з батьками, чиї діти належать до сексуальних меншин, щоб допомогти їм жити з такою часто шокуючою для них правдою. Ну, це точно врождене, це не міняється. Олена добре пам'ятає ці відчуття. 13 років тому її син-підліток, тоді йому було 14, зізнався їй у своїй сексуальній орієнтації. Я щось думала, що це вибір, що він сам зробив такий вибір, я ніяк не могла перший час зрозуміти, чому він його зробив. Де моя провина? У мене таке було. Де моя провина? Де провина його в такому виборі? На той час Олена працювала викладачкою англійської мови у Полтавському університеті і вважала себе прогресивною мамою. Утім, їй знадобилося довгих 8 років, аби позбутися гомофобії. Нині Олена розуміє, це втрачений час, який краще було б присвятити підтримці сина. Саме тому, що хоче допомогти іншим мамам не робити її помилок, і створила організацію Tergo, у перекладі з латини «тил». Ну, он сказал, это так спокойно. Для него это было в порядке вещей, это с улыбкой все это говорил. Ну, для меня это был шок. Первая мысль, а как же внуки? Что же я останусь без внуков? Окрім щомісячних зустрічей з батьками ЛГБТ-дітей, вона влаштовує майстер-класи з толерантності для викладачів вишів та наукові обговорення у колах психологів. Більшість таких проєктів фінансує Німецьке товариство міжнародного співробітництва. Батьки, які напряму дуже відкрито говорять про те, що у них є ЛГБТ-діти, це такі штучні особистості, яких можна порахувати на пальцях однієї руки, і пані Олена – одна з них. Олена не розуміє, чому тоді, як у цивілізованому світі, політики та інші публічні люди не приховують своєї орієнтації, в Україні ця тема досі табу. Перший, хто відкрито про це заговорив з трибуни Верховної Ради, був її син. Він закликав депутатів прийняти антидискримінаційне законодавство. Будучи відкритим геєм 16 років, я особисто зустрівся з дискримінацією. Починаючи з школи, я відчував на собі і цькування, і переслідування. Мене й били, і в 16 років мене вигнали з власної родини тільки через те, що батьки вважали, що я хворий. Нині в Олени та її сина дружні стосунки. Утім, бачаться вони не часто. Богдан виїхав у США, бо, за словами мами, втомився жити у власній країні не своїм життям. Сама ж Олена планує й далі тиснути на політиків та лобіювати ухвалення законів про захист прав ЛГБТ. Коли я от чую всіх, говорять, та це що до цього ще далеко. Мені, знаєте, мені прямо аж болить. Як це далеко, коли у людини одне життя, моєї дитини, одне життя, її ніколи там чекати, коли ми в уряд щось вирішить. Ну, чи його важко вирішити? Як уже, ну, примірники таких законів є в інших странах. Навіщо так довго з цим тягнути? За 4 роки понад 200 батьків звернулися по допомогу до Tergo. І з часом більшість з них стають активними захисниками ЛГБТ-спільноти. Саме це стимулює Олену рухатися далі. Кризи, гарячі точки, протистояння. На тлі ескалації конфліктів у багатьох регіонах світу посилюються тривожні настрої. Країни починають озброюватися. За даними Стокгольмського інституту дослідження проблем миру «Сіпрі», уперше за останні 5 років у світі зросли продажі зброї. Це не означає, що країни хочуть війни, вони просто не почуваються в безпеці і починають готуватися до можливої оборони, щоб можна було протистояти будь-яким загрозам. І велика проблема полягає в тому, що якщо країни продовжуватимуть цю гонку озброєнь, вони витрачатимуть гроші на зброю замість інших цілей. Зрештою, може виникнути ситуація, коли хтось вирішить, чому б цією зброєю не скористатися. Загальний обсяг продажів сотні найбільших оборонних концернів світу у 2016 році сягнув майже 375 мільярдів доларів. Світовим лідером в цій царині залишаються США. У них 58% на ринку. Вони беруть участь у зарубіжних операціях,
і поставляють за кордон великі оборонні комплекси. За рахунок цього американські підприємства збільшили продажі військової продукції на 4%. Друге місце у доповіді Сіпрі посідає Великобританія, на третьому – Росія. Її частка становить понад 7% загального обсягу світових продажів. За останні 10 років Росія істотно збільшила витрати і надає пріоритет військовій техніці. У Росії виділяється на це чимало коштів, і всі гроші витрачаються всередині держави. Тобто Росія купує у своїх компаній. Крім цього, російські підприємства також у великих кількостях експортують свою продукцію. Втім, незважаючи на зростання обсягів продажів, темпи експорту озброєнь відчутно сповільнилися. Причина, на думку експертів, в тому, що у традиційних імпортерів просто закінчилися гроші. Падіння цін на нафту і газ сильно вдарило по бюджетах багатьох африканських і південноамериканських країн, як, наприклад, Венесуели. Так що вони закупили менше зброї, ніж спочатку планували. І хоча Німеччина у переліку світових лідерів з торгівлі зброєю розташувалася ближче до кінця, все ж німецькі концерни стрімко нарощують прибутки від експорту озброєнь. За словами експерта Сіпрі, це пов'язано як із зростанням витрат на оборону в самій Німеччині, так і з настроями в Європі. Не останню роль в цьому знову відіграє Росія. Спостерігачі звертають увагу, що на тлі агресивної політики Кремля низка країн ЄС почали збільшувати витрати на оборону. І така тенденція може продовжуватися у найближчі кілька років. Макрон потролив Трампа. 18 американських вчених отримали гранти від президента Франції Еммануеля Макрона. Вони мають переїхати до Франції для досліджень щодо глобального потепління. Це лише перші переможці. Загалом планується фінансувати більше 50 проєктів. Париж виділить на це близько 60 мільйонів євро упродовж 5 років. Тобто до кінця терміну президента Дональда Трампа. Таким чином Макрон стримав обіцянку допомогти американським вченим. Після того, як Трамп заявив, що не визнає проблеми глобального потепління і офіційно оголосив про вихід США з Паризької кліматичної угоди. Навіть назва гранту «Зробіть нашу планету знову великою» є певним глузуванням з гасла Трампа. США підписала Паризьку угоду. Це надзвичайно агресивно піти, коли заманеться, і штовхати інших до повторних переговорів. Через те, що хтось вирішив піти. Так не робиться. Вибачте, але я думаю, це велика відповідальність перед історією. Я впевнений, що мій друг президент Трамп змінить свою думку найближчі місяці чи роки. Кампанія проти ненависті у Facebook. Ненависницькі коментарі в мережі – велика проблема. І для жертв таких нападів, і для онлайн-платформ, на яких поширюють ненависть. Саме тому Facebook готує кампанію проти ненависницьких коментарів. Більше 80 шкіл дизайну з цілого світу подають свої проекти до конкурсу. Серед них і одна із вищих шкіл у Берліні. Ми хочемо бути активними і не мовчати. Ми хочемо показати, що ми можемо бути голосними. Студенти розробили кампанію «Не мовчи» і хочуть запустити її в соціальних мережах. Цей жовтий скотч, що зривають з рота, це така собі метафора для людей, які до цього часу були пасивними, щоб вони наважилися говорити. Концепцію берлінської кампанії розробили 18 студентів з різних країн. Переможця кампанії Facebook оголосять у новому році.